Катерина Булаш розповідає, для неї та її трирічного сина Романа дитяче містечко Казка – одне з улюблених місць відпочинку. До реконструкції полюбляли сином гратися на звичайному майданчику, де були гойдалки, гірки тощо. Жінка говорить, до оновленого містечка звикають. Трошки зіпсувало враження те, що немає цих звичних дитячих майданчиків. Тобто ми їх потім знайшли, але воно все якось так було докупи, всі ці гірки, лазалки там і так далі. Таке було враження, що їх всіх докупи зібрали. І я побачила, трошки засмутилася, що там було мало місця дітям. Це той самий ігровий майданчик, котрий перемістили з одного місця до іншого. Не подобається, наприклад, ось ці бордюри, які може впасти дитина, не побачити, зачепитися і впасти. Краще його застелити вже всіми цими резиновими плитками. Но в цілому тут все якісно. Якщо говоримо вже про ці платні атракціони, я там піднімала питання, мені здалося, що їх більше, але їх так, я потім порахувала, їх менше. Але вони ж так само не розраховані на вікові групи дітей. Тобто там більше такі для доросліших дітей. Наприклад, ну там на ту ж саму карусель я не зможу посадити свого сина самого, тому що там немає мір безпеки. І якщо ви вже так само ставите ці атракціони, придумайте про вікові групи. Хоче, щоб у дитячому містечку було більше безкоштовних майданчиків – Марина Шишко. Втім, оновлений парк подобається їй і її 8-річній доньці Анастасії. До платних атракціонів відноситься нейтрально. У мене найулюбленіше місце в касті – це карусель. Ми пройшлися от зараз. Це гаразд, що вже в мене донька вже виросла. А коли ми були поменше, тут була дуже гарна площадка для дітей 2-3 років, там дуже гарно для малих діточок. Зараз все це якось докупи і не дуже мені це сподобалося. Стало більше зелених зон, є нові атракціони, хай вони там коштують якісь кошти, гроші, але все ж таки вони цікаві, гарні, щось новеньке. Не можу сказати, що дуже дорого, звичайно, хотілося б, щоб дешевше це було. Там може 30-40 гривень. Раз прийти, раз в місяць, то, в принципі, можна. За словами виконуючої обов'язки директорки дитячого містечка Казка Наталії Федець, будівельні роботи на території ще тривають. Наразі вирішується питання, де краще розмістити ігрові майданчики, до яких звикли відвідувачі. Дійсно, місця мало. Воно зараз в одному все в місті, але це тимчасово. Планується роботи ще по дитячих майданчиках, по ігрових, спортивних. Ми зараз працюємо над вирішенням локацій, де краще їх розмістити. Працюємо над їхнім зовнішнім видом, естетикою. Всі ігрові, спортивні, дитячі майданчики будуть будуватися відповідно до державних будівельних норм з дотриманням всіх правил. Плануємо робити більш гумове покриття, тому що воно є більш адаптоване під ступні дітей і буде безпечно бігати, щоб менше було якихось проступів, відступів, ямок, щоб все було рівно. Стосовно атракціонів, які розміщені на території, на кожному є правила поведінки та прописані вікові категорії і навіть вага тіла. Ціновий діапазон встановлюється від роботи та амортизації атракціону. Дані атракціони – італійського виробництва. Якщо порівнювати з парками, які є в Україні, середня ціна, наприклад, взяти парк Горького в Харкові чи парк в Кропивницькому, то у нас ціна нижча, ніж в цих парках на деяких позиціях. Деякі у нас однакові. Якщо брати Миколаїв, то батут з лабіринтом в ТРЦ, то там безліміт коштує 200-230 гривень, у нас 80. Зона мотузкового парку, якщо взяти мотузковий парк у парку Перемога, то там за проходження маршруту ціна коливається від 120 до 180 гривень, у нас 80. За словами Олександра Скрипіна, атракціони цілком безпечні для дітей. На веселій каруселі, за словами чоловіка, не передбачені паски безпеки. На даній каруселі не передбачена заводом виготовлення ременів безпеки. Є вікова категорія, по якій заходять туди дітки. Діти, які зовсім маленькі, ми дозволяємо проходити з батьками. Вони спокійно садять своїх дітей, притримують і катаються. Манежні каруселі виконані всі в такому форматі по всьому світу.
За словами підрядника, на території планують встановити додаткові як платні, так і безкоштовні атракціони. Роботи планують закінчити в травні 2022 року. Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.